Чай, дзіцяки, не бараки. Чесовим, клюски з росовим. То ми, Моніка. І Кульфань. Можете споткати з нами в майовим номері місячника Тюхтя. Найлепшим письмі для дітей. Увага, супер несподянка. Супер сенсація. До Тюхті довончена є плита компактова «Чародійські хіти». А на ній наші улюблені пісенки. Нова, ще цікавша Тюхтя, юж в кіосках. Місячник не тільки для гречних дітей.